Мене звати Ірина, я сама родом з міста Ковеля. Приїхали ми сьогодні тут в Славську, вже ми пробули четвертий день, сьогодні вже від'їжджаємо. Тут у нас настала така гарна погодка. От. І сьогодні ми взагалі познайомилися тут, по-перше, з новими нашими друзями, які приїхали з Польщі. І вони приїхали з різних міст. Мені дуже тут подобається. Дякую, перш за все, всім організаторам, нашим гостям, що не поділувалися до нас приїхати. І ми надіємося, що ми будемо продовжувати знову ж таки наші зустрічі, відвідуємо якісь такі гарні місця в Польщі, знаємо, що є гори в Польщі, можливо, також повертаємося в Польщі. Тому будемо підтримувати надалі зв'язок. Ну і дякую всім.
Меня зовут Марина. Это Настя. Ми приїхали в Карпати, нам тут дуже-дуже сподобалось. На лижах ми не навчились кататись, але провели гарний час. Зате ми познайомились з гарними людьми. Норбот, ми тебе любимо. Да, ти лучший мужик. Ха-ха-ха, не смішно. Ще не змінилось, о-о-о, м'яка не є, м'яка не є, о-о-о, о-о-о, я. Увергам ён, а вона ту єс, і танцю нам небо, довже тобі, вже порве ён, і серцю схована.